Всім привіт, з вами Діана та Ліля. Та сьогодні в нас буде святковий обмін подарунками. Ми з Лілією обрали один для одного бокси на сервісі подарунків UBOX та будемо ними обмінюватися. Я обрала для Діани 3 подарунки, а вона для мене. Так як нас попереду багато новорічних свят, я для Лілі обрала новорічний сюрприз-бокс. Дивись, який він великий. Який величезний! Ну, відкривай! Все, я дуже хочу це відкрити. Ого, яка коробка! Вона просто величезна. Ого! Ліля, тут одразу новорічний Jingle Bells. Це просто така... Який сніжок! Дощик. Чому дощик називається дощиком, якщо він не дощик? Хлопушка. Це ми будемо підривати на Новий рік. Тут є одна хлопушка, я вже бачу другу. Ось, так. Ось друга. На мені просто. А я бачу, в тебе щось таке прикольне. Так, це дуже класні окуляри, я дуже такі люблю. Тому подарувала Лілі, щоб вона теж такі любила. О, все, буду так до кінця. Easy really nice life is fly for. Butterfly is your life for. And see if you know place to go. Let it snow, let it snow, let it snow. Далі що це? Це ти таке знаєш. Різнокольорова свічка? Нам потрібна запальничка. Вона в теорії має світитися різними кольорами. Далі це... Make-up mirror! Дивись! Як ти це так замітила? Ох так! Клас! Вона горить різними кольорами. Це дуже крута свічка. Прям дуже. Ну так завжди буде? Вона не на батарейках? No. Тут немає ніяких батарейок, до речі. Це працює. Не знаю. Який сюрприз. Ти вбись, яке воно миле. Може працювати від бавербанка. Бавербанк? Бавербанка. Таке дзеркальце. В принципі, до речі, я бачу, його можна і на батарейках. Дуже гарне. Дуже. Давай, я тут взагалі бачу щось дуже цікаве. Це Майкрофон. В ньому можна співати. Ой, він чорний. Black. Black. Ого, тут все складно. The Bluetooth device is ready to tell. Тобі подобаються твої подарунки? Дуже. Дивіться, тут є багато налаштувань. Next par, можна щось записувати, або вимкнути звук, додати звуку. О! Ну якось а, це я не зрозуміла. А, тримай свій подарунок. О! Це Ліля буде так просити солоденько, да? Хочу ось це. Це я так. Давай, бачу. Відкривай. Термос. Термос Starbucks. Будеш пити чай, бо каву дітям не можна. Ой. Ого! Такий червоний. Який він гарний, він прям такого дуже гарного новорічного червоного кольору. А ну-ка, тут є чайок? Нема чайка, без чайка. Знаєш, що ще можна? Туди какао робити, типу новорічний напій. Так, какао. Какао. І прям хочеться десь на морозі стояти і пити чай. А це хто? Це Санта-Клаус. Санта-Клаус. У нього обличчя чомусь жовте. Це такий прикол. А, я зрозуміла, він Санта-Клаус азіат просто. Я жартую. Це ручка, так. Будеш записувати? Будеш писати листа новорічному діду Санта-Клаусу якраз цією ручкою. Санта-Клаус. Ти вже придумала, що хочеш? Ще ні. В процесі. Це ще не все. Тут ще я бачу листівка. Вітаємо, ви стали щасливим власником UBOX. Дякую. Бенгальські вогники. Вогник-вогник, жарко-жарко? Ну, я думаю, на дивані не треба їх тестити. Я зараз подивлюся. Просто палички. Ти колись запускала бенгальські вогники? Ну, я ні, але бачила. Ну, мені дуже подобаються подаруночки. Мені теж дуже. Особливо ці окуляри класні. Можеш подивитися на себе в дзеркало і дарувати мені мій подарунок. Це дуже гарно. А я вирішила Діані подарувати цілий бокс смачненького!
Оце так подаруночок, я таке дуже люблю. І мені вже дуже цікаво, що тут, до речі, він такий важкенький. І тут намальовані солодощі, це дуже мило. Мені прям подобається ця упаковка U-Box. І так, показуємо спочатку глядачам. І навіть Ліля не дивиться. Ні, я дивлюся. Ліля не дивиться. Ліля не дивиться. О, май гад! Ні, this is mine. Ого! Я навіть не знаю, з чого почати, але мене зацікавила ця коробочка. І це якийсь секретний бокс у секретному боксі. А ось тут написано Secret Box. І тут щось на польській, і щось має попастися цікаве. Давайте відкриємо. Давай. Ось так. Я, до речі, ніколи такого не бачила. Ну, чесно. Я теж. Ого! О! Там, напевно, одне смачненьке, а одне іграшка. Отут іграшка. Ну, давай подивимось. Чи щось таке? А, ні, дивись, ні. Тут шоколад. Сюрприз той! Тут було написано, ну це там подивилися, що в іншому. Хто це? Якийсь кіт. Це або кіт, або сова. Скоріше всього, це сова. Тут є ціла колекція ось таких тваринок. У нас попався Скай. І я тепер знаю, що цей прекрасний совьонок робить. Це такий свисточок, дуже прикольний, така свистюлька. Не знаю для чого, але це прикольно. Дійсно прикольно. Не просто якась іграшка. Я не знаю далі, з чого починати, але мені теж цікаво подивитися якісь пазли, чоколад пазли якісь. А, о! Дивіться, цукерки. І ось пазли. Пазли. Ну, складати я дам Лілі, а сама буду дивитися, які далі в мене смаковуються. Це магнітний на... пазл. Щось. На холодильник. Так. Тут є ось таке шоколадне яєчко. І ще є зелене. І знаєте, що я хочу спробувати? Я хочу спробувати ось таке печиво з горішками та кавою. Ти... Дивіться. Це, я думаю, треба пробувати. Ого! Тут прям відчувається смак кави. Смак кави. Ти вже склала? Так. Дуже гарно виглядає. Буде у нас тепер на холодильнику. Бачу Jelly Belly, і це велика коробочка. Це, здається, Jelly Belly, це тільки смачне. Так, тут немає саме якоїсь гидоти. Це такі цукерочки. Давай разом. О, я хочу таку. Я хочу так. Це, здається, просто смаколики. А ну? Один, два, три. Смачненько. До речі, дуже смачно. Так ось таке, що це? Не знаю. Це Кока-Кола? Це напевно Кока-Кола. Або це я не знаю. Це така мармеладка. Як ви зрозуміли, я одразу все до якогось маленького-маленького. Це маленький тік-так. А, який милий. І дивіться, тут намальований. Ні, такий. Він не хоче. Тік-так, який що ж там робить? Залишу як такий сувенір. Печиво. Печиво. Печиво це схоже на чокопай або ці модні печива, які потрібно гріти в мікрохвильовці. Їм було дуже весело. Пахнуть шоколадом. До речі, дуже класно пахне. Це я потім буду пробувати зі своїм чаєм, поки Ліля не буде в кімнаті. Ух ти! Це теж якесь печиво. Я, до речі, дуже люблю печиво. Воно з шоколадом і теж з якимось кремом. О, дивіться, які вони милі. Смачно? Так. До речі, хочу показати. Тут є ось такі дві милі лависки. Я дуже люблю, мені подобаються ці вкладиші, які лависки. На нас двох. Вони прям класні. Так, але буде все мені, бо це мій подарунок. І желейки з тропічними фруктами, з тропічними смаками. Я думаю, їх треба спробувати. О, знаєте, чим пахне? Цим мультифруктовим соком. Там, де є усе. Воно м'яке. Це так прикольно. Воно так здається, як желейка, але серединка в них м'якенька. Я тут бачу цілий пакет дрожже. І ось такий теж пакет таких смачненьких цукерочок. Що, пахне?
Вони пахнуть м'ятою. М'ятою. Як ментос. Як ментос. Ментос навіть не м'ятний. Так. Ой. Ой. Капець, це м'ятні цукерки. Я не думала, що вони м'ятні. Тут по них так не скажеш. О, це я таке люблю. Дивіться, які милі. Здається, будуть просто шоколадні дрожжі. Угу. Мі-мі. Мі-мі. Зефірки. Ну, зефірки я бачу, можна сказати, самі звичайні, але виглядають дуже-дуже гарно. Батончик з кокосом, з шоколадом і з горіхами. Ой, виглядає. О-о-о. Цікаво. О. Ух ти. Дивіться, який він прикольний. І схожий на печиво, але це з кокосом. Це якийсь кубик. Ого. Там якась штука. Ого. Не. Що таке? Це, напевно, жуйка. Ого. Дивіться. І там щось всередині торохтить. Можливо, спробую. Дивіться. Це якась цукерочка, вона схожа на вітамінки такі жовтенькі. Да. Це, напевно, жуйка, дійсно, бо пахне жуйкою і мені здається, що це жуйка. Харібо, жалейки. Жалейки, так. Жалейки, вони жалейки? Як таблеточки або як аскарбінки. Я дуже в дитинстві любила такі аскарбінки і такі теж жалейки, бо вони були як аскарбінки, а це дуже прикольно. І також я дуже любила ось такі бургери. І я прям від них шаленіла. Вони такі класні були. Та й зараз вони дуже класні. Всім привіт! Сьогодні у нас в закладі бургерна бургери. Сьогодні ми в бургерні їмо бургери. Є булочка желейна. Є салат желейний. І є котлетка червона, напевно, не просмажили. І також з булочкою. Прикольний бургер. Хороший заклад. Рекомендую. Я бачу чупа-чупс та кошеняток. Обережно відкриваємо. Дивись. Як є багато. Ти виглядає мило. Так, такий. Мені треба спробувати. Мені теж. Цікаво, це з лапок котиків. Біля, дякую, подарунок дуже крутий. Ти готовий до свого другого? Так. А я для Лілі ще приготувала мікс-бокс. Тут можуть бути також і смаколики, і якісь предмети. Тобі вже цікаво? Тоді відкривай. Ого! Давай, витягай. Так, я хочу ось це подивитися. Так. О! О! Я навіть знаю таку штуку. Так, це грілка. Яка підключається та гріє ваші ручки у холодний час. Хоча це можна також використовувати як і для чашок, тобто ось так ставити, і зверху чашка. Що це? Це, слухай, це, напевно, колонка. Ой. Це освіжувач повітря, і він дуже круто горить. Да. Різними кольорами, я так розумію. Дивись, у тебе білий, такий гарний, естетичний. Сюди водичку, ось так. І ставити десь в кімнаті, коли батарея дуже сильно сушить повітря, щоб воно було вологим і добре дихалось. Так, люблю так. Ой! Цукерки сердись! Лавіс! Цукерки лавіс, дивись! Лавіс? Тут немає? Ого, я навіть не знала, що в лавіс є цукерки. No. Сині. Ой. І дуже сині. І червона. І червона. Доволі показати всередині шоколад. О, це таке ти теж дуже любиш. Ну, така шоколадна паста. Слухайте, вона так пахне горіхами. Я прям сюди чую. У мене ідея. Пахне дуже круто. Ого, а в тебе нічого не злипнеться, дитино? Ні. Нічого в неї не злипнеться. Значить, в мене немає злипнути. О, це таке, як в мене було. Батончик. Ух ти! Батончик. Він якби рожевий, чи він не рожевий? Диви. Тут є карамель. Мій крутий палець. Карамель. Шоколад і... або це ірис навіть. Він такий білий. О, це, напевно, дуже смачно. Як це смачно. Угу. Зефірки? Давай відкриємо, спробуємо. Мої не пробували, тепер твої треба спробувати. Ого, вони смачні. І це величезний павербанк. Це дуже корічна річ.
Дуже корисна річ, особливо коли вимикають світло, але добре, що зараз нічого не вимикають. Так, давай. І давай відкриємо. Ого! Давай. Дивись, який він гарний. І, до речі, він досить мощний. Ти можеш ним зарядити повністю свій телефон і не тільки. Два роз'єми для підзарядки заряджаються. Бігом мені всі нагадали. Type-C. На Type-C. Є на Type-C і є ось така звичайна зарядка, але Type-C зараз усім зручніше. Такий, як сніжок. Давай мій подарунок. Моя ти жопка. Що? Моя ти жопка? Оце так. От такої. Моя ти жопка. Я не знаю, як на це реагувати. Або мило. Або яка мило. Жопка? Мило з сердечками. Але мені дуже цікаво, насправді, що можна було покласти в бокс, де написано моя ти жопка. Треба відкривати. Відкривай. Тут такі гарні банки. Оу, вау, який класний подарунок. Нічого не видно. І... Опа-на! І я тут бачу те, що мені вже подобається. Маршмеллоу. Маршмеллоу раз. Дивіться, тут дубка намальована. Дубка коргі. Дубка пухата. Тепер в мене дві пачки маршмеллоу. І я тут бачу теж такі дроже шоколадні. Ой, клас. О, вони якісь різні, дивіться. Ці якісь менші, а ці якісь більші. Шоколад для маленької жопки. Це подарунок, який потрібно дарувати саме тим людям, які розуміють приколи. Точно не бабусі, наприклад. А тут, шоколадка. Dark chocolate. Це Ліля теж не любить, тому це точно мені. Тут є листівочка. Я вже хочу її почитати. Люблю тебе. Тут можна щось записати, сканувати та замовляти боксики на сайті Ubox. Жопка чай. Смачно? Жопка чай. Ну, понюхаємо. Жопку. Чай, точніше. О, ух ти. Фруктовий ягідний. О, давайте якраз насипемо, я бачу тут в чашку, якраз подивимось, що за чай. Такий прикольний принт. Моя ти жопка. Це дуже мила чашечка. Дуже. Прям з неї класно пити чай. Або так приходить до тебе якісь друзі в гості, і ти така, ось тримаю чашку. Моя ти жопка. І давай насипемо чай, подивимось. Це якийсь набір. Ягід, потім якісь пелюстки. Тут я бачу цукат. Мені здається, чай дуже смачний. Я вже хочу його спробувати. Ну клас, Ліль, дуже дякую за подарунок. Реально дуже оригінально. Мені здається, такий подарунок можна подарувати своїм найближчим друзям або навіть сестрам. Так, Ліль, у мене залишився для тебе ще один подаруночок. Це бокс Pink Hype. Pink Hype? Pink Hype. І виглядає він ось так. Ось так, потім ось так, і потім якось не так. Зараз ось так, потім ось так. Воу! Все таке пінкай! Давай, діставай, швиденько. Так. Швиденько цього котика. Боже, яка вона мила, ця косметичка. О, як мило! Ого, вона, до речі, дуже велика. Ой, тут там можна почепити. Що? А яка вона на дотик? На дотик? Тут вона така, як тканинка, і вона переливається. Ух ти. А ось тут? Такі штучки. Блискітки, дивись, тут навіть є новорічні. Дуже гарна косметичка, ти будеш туди складати свою косметику. Так, обов'язково. Наприклад, те, що зараз тобі попадеться. Ну, навушники ти не складеш косметичку, але це дуже прикольний подарунок. Вони поки що не світяться, тому що вони розряджені. А взагалі вони мають виглядати ось так, коли включені. Ці вушка ще горять, і ось тут збоку лапка котика теж горить. Хочу дістати ось цю розчісточку. Пінк теж. Пінк, так. Теж пінк. Опа! О, така мила! Вона як мишка для комп'ютера. Добре розчіси? Тобі якраз потрібно завжди. На танці, або просто в сумочку. Ці розчісочки, вони... зроблені спеціально так, щоб добре розчесувати, причісувати волосся, та волосся не ламалося. Давай я тобі покладу сюди якраз в косметичку. Ще не все. Давай. Так, ось це доповнить нашу косметичку. Це тобі якраз на зиму, так? Це бальзамчик? Так.
пупка. Так, оп. О, воно рожеве. Воно пінк. Пінк. Мазюкай. Пінк. Мазюкай свій пінк. Клас? Зволожує? Так. Оп. І в косметичку. І тут далі. О! Бомбончик. Бум-бумчик. Бум-бумчик. Я його прикріплю сюди. Боже, тепер твоя косметичка ще набагато миліша, мені здається. Так. Це так дуже мило. Так як ти зараз навчаєшся в 11 класі, і це твій останній навчальний рік, то я тобі подарую шкільний бокс. А, ого, я думала, до чого ти ведеш. Шкільний бокс. Це щоб я ще понасолоджувалася школою? Так. Клас. Дякую велике. Давай подивимося, що там. Синій бантик. Тут має дзвонити дзвіночок на урок. Бо урок для вчителя. Дзвінок для вчителя. Ого-го. Ого-го-го-го. Я бачу цей панал. Це від стресу, я так розумію. Дивіться, який він кольоровий. Це пенал Pop-It. Pop-It. Або Simple Dimple. Pop-It. Дивіть собі, сижу на уроці так. Клац. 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 Гарний. Дійсно гарний. Далі я бачу маркери. Для того, щоб виділяти найважливіше. Напевно, виділю своїх підписників. Бо вони найважливіші. Текстові маркери, вони дуже класні. Я завжди ними користуюся. Ну, не прям такими, але користуюся. Це типу цукерки. Тримай цукерку. Ні, це моя. Його теж може хочу. О, я думаю, всі знають, це незвичайний коректор. Це той коректор, який не треба чекати, щоб він застиг. Ним просто проводиш і одразу можна писати. Ось такий лайфхак. Так, як бумажка така. Як бумажка. Біла. Ні, це дійсно класна річ і дуже класний коректор. А головне з'їде на рогу. Закладки. О, тут якраз два. Я одразу покажу два варіанти. Є ось такі просто магнітні. Вони, до речі, різні. Відкриваємо. Це така полуничка. Тут полуничка, а тут... Кавунчики. Персонські кавунчики. І ні. Не ананасики. Тут навіть немає ананасики, бо ми хочемо тільки херсонські кавунчики. Так, немає ананасиків. Немає ананасиків. Ну, закладки дуже гарні. А це, я так розумію, теж закладки. Так, на морі. Тут прямо написано. Це дуже такі морські. Це влітку читати книжку, яку задали на літнє читання. Це коктейль. Це, напевно, айс лате. А це айс крім і кофе. Давай тобі як заколочку. Вау. І я бачу ще ось таку круту троянду. Добрий день, дівчино. Чи можна вам подарувати, будь ласка, троянду? Так. Тримайте. Але це ручка. А згоди на те, щоб дарувати вам ручки, ви не давали. Це точилка. Зараз не відкривається. Але вона дуже зручна, бо можна сюди наточити олівець і потім виконати. Колись, коли буде зручно. Ви бачите ось це? Це щось дуже пухнасте. Це пухнастий рюкзачок. Він такий маленький. Покажи ось. О, дивіться. Вау. Бачите, ось ця застібка, вона кольорова. Різно. І коли вау. Ось так її розтягуєш, то дуже прикольно. Розтібаєш. О, ну тут самий звичайний рюкзачок. І, до речі, знаєте, я останнім часом для навчання використовую планшет. Тому мені якраз такого рюкзачка підійде для того, щоб покласти туди планшет. Все, більше нічого не потрібно. Передня ця кишенька також пухнаста. Так, пухнастенька. Нагадування про наш бокс про жопку. Ха! Дивіться, це вже обличчя. Там були тільки жопки, це вже обличчя. Коргі – це такий крутий зошит. Вау! Я теж такий хочу. От коли будеш в 11 класі, будеш закінчувати 11 клас, тоді я тобі такий подарую. У мене ідея, коли ти закінчиш, я в тебе його заберу. Ні, я його теж попишу і все, ти не зможеш його забрати. Пахне завжди там. І? Гумка. Гумка. Гумка для стирання лиця. Вона така гарна, диви. Так. Як ці були, зефірки. Так, як зефірки, до речі. І можна стирати свої помилочки. Забудь. Ладно, я жартую. Тепер в мене квіточка і
старечка. Але насправді дуже класний бокс. Дякую тобі. Гумка. Гумка. Так, дякую тобі. А мені дуже подобається цей рюкзак та цей зошит. Ну і взагалі все подобається. А пенал попит – це взагалі пісня. А на цій подарунковій ноті ми будемо з вами прощатися та хочемо побажати вам веселих свят та... Багато подарунків. Багато-багато подарунчиків. Це круто. Тому дякую всім за перегляд та до нових зустрічей. Па-па-па! Па-па-ра-пам! Не пахне взагалі, бо це не справжня троянда. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла.